Доброго всім дня. Бажаю всім здоров'я і миру в Україні. І ось хотів би обговорити з вами таке питання. Ось часто в коментарях у себе, у інших блогерів я бачу такі коментарі від жінок. Це жінки пишуть: ось, чому ти не воюєш? Чому ти не йдеш воювати? Наші чоловіки у множинному, так сказати, виразі, якби у неї чоловіків багато, гарем чоловіків у неї, і пише: ось наші чоловіки воюють, захищають нас, а ти ось ходиш, або інші ходять і відео записують. Таке враження, що жаба душить. Не знають людини, не знають, як він жив, де він був. Пишуть: краще б помолилася за свого чоловіка, якщо він насправді там. А якщо тільки з'їхати з теми, щоб людину якось образити, зачепити. А те, що людина може і 2, і 3, і 4 роки провела в зоні бойових дій, має статус учасника бойових дій, який ви ще спробуйте отримати в нашій державі. Так, це мене просто вражає. Таке враження, що в нашій державі жаба, яка душить на ближнього свого, править всім, всією державою. Я вважаю, що це одна з головних причин, чому ми так погано живемо, чого у нас багато бід. Тому що якщо в тебе щось, якісь негаразди, то повинні ці негаразди бути і сусіда, ближнього свого. Ти знаєш, де я був, чи той інший блогер, де він був. Що ти ходиш і коменти ці пишеш? Іди в храм, помолися за свого чоловіка. Хай повернеться живим, здоровим. Такі люди мене вражають. Я вважаю, що це якесь божевілля таке. Це моє таке враження простого та простої людини. А ви як вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього питання.